Обшуки у головному управлінні Нацполіції Львівської області проводять детективи НАБУ. Слідчі підозрюють посадовців у зловживанні службовим становищем під час будівництва житла для правоохоронців. Про обшуки повідомили на офіційній сторінці НАБУ у Фейсбуці. Подробиці справи поки що не розголошують. У поліції ж факт обшуків підтвердили і уточнили, що йдеться про будівництво у період із 2009 по 2014 рік.